Щодня, ось уже майже 40 років, він приходить у свою майстерню і творить. Зовні непримітна будівля в серці Тернополя для відомого художника Дмитра Стецька – друга домівка. Зізнається, вперше пустив сюди відеокамеру. Вона покаже автентичний інтер'єр, зібраний з дорогих серцю речей. Проте не передасть атмосфери, яка панує в майстерні. Нині творчість Дмитра Стецька відображають сотні робіт – картин, скульптур, пам'ятних дошок. Все це почав творити відносно пізно, у 27 років. Хоча любов до прекрасного зародилась значно раніше. Хлопці, якими я дружив, чи що, то я і вони мене просили вже на заказ, я дитиною був, пасти корови, то намалюй нам щось на дорозі, на пилюці чи на стіні. Я то малював і вже за це заробляв, тобто вони, а вони за ту пасли худобу завертали, а я вже на цьому заробляв. Майстерня невелика. Пан Дмитро малює окремі картини, у виставки їх збирає що 10 років. Тоді ж і сам оцінює гармонію усіх творів. А вони пронизані часом і простором, каже автор. Тому розуміють картини не всі глядачі. Але справжнє мистецтво не завжди актуальне тут і тепер. І геніїв часто розуміють далеко не одразу. Його творчість невпинна. Кожна серія картин не просто задум. Їх зміст формують події, оточення, настрої, життєва позиція. А надихають близькі та рідні. Дав тобі Бог день, дав здоров'я. Він дає здоров'я добре. Якщо добре здоров'я, то і в картині буде відгукнеться, бо йде добра аура зверху. І оточення, люди, і це там. Ну, а особливо для мене це от дружина. Дружина в мене в основному це із перших і до останніх нам проглядається. Якщо умовно мені треба якийсь сюжет, все рівно проглядається дружина, бо сама вона війшла в моє єство, так що хочеш не хочеш, а виходить дружина. Дружина Віра – головна помічниця, найбільший поціновувач і стимул в житті. Вона взяла на себе всі організаційні клопоти, аби лише він вільно творив. Чоловік же поміж полотен незмінно береже фотографії коханої. Його роботи зберігаються у музеях і галереях Києва, Канева, Львова, Одеси, Хмельницького, Запоріжжя, за межами України, в Канаді. Назбиране за останні десятиріччя, а це вперше акварельні роботи, Стецько покаже 19 листопада на виставці у Києві. Цього ж місяця картини, які називають мальованою поезією, бачать тернополяни.